Сьогодні, в п'ятницю, 20 жовтня, рівно 17 місяців, як гарнізон Маріуполя вийшов в російський полон. Оборонцям Азовсталі присвятили сьогоднішню акцію «Поверніть героїв додому в Хмельницькому», розповіла її постійна учасниця, хмельничанка Таїся, яка чекає на повернення нареченого з російського полону. Країни, які ставали в той час гарантами евакуації, не виконують своїх домовленостей, обіцянок. Міжнародний комітет Червоного Хреста не виконує свої обов'язки. І ті обіцянки, які давали нашим рідним, нашим захисникам, обмін 3-4 місяці, на жаль, не дотримуються. Вже довгий період часу немає обмінів і абсолютно немає ніякої інформації про стан здоров'я, про умови утримання, про медичний догляд від наших українських військовополонених. Прийшла на акцію Вікторія з Маріуполя, яка нині живе в Хмельницькому. Вона – дружина військового оборонця Азовсталі. Ми ходимо просто за всіх хлопців, тому що там не тільки мій чоловік, там чиїсь сини, чиїсь друзі, чиїсь брат, чиїсь батько. Ми ходимо задля того, щоб суспільству якось дати крик душі нашої, тому що нам боляче, тому що вже другий рік вони в полоні, їх катують, їх мордують. 555 днів перебуває в російському полоні онук хмельничанки Неоніли. З її слів, стати військовим він мріяв з дитинства. Для нас війна ще з 14-го року, тому що в мене син військовий, який там побував в цьому пеклі. Для нас це рана на серці ще з 14-го року. І коли він поступав, йому була можливість кругом поступити на бюджет. Ні, бабушка, ну ти розумієш, ну я буду воєнним. У Хмельницькому акції «Поверніть героїв додому», зі слів її учасниці Таїси, відбулося понад 60. Починаючи з минулої, на ній розповідають історії українців, які повернулися з полону. Над нами знущаються, використовують електрошокери та гумові кійки. Володимир говорить, що на його тілі залишилися сліди від опіків, які залишає електрошокер. На прогулянки бранців виводять край рідко. Коли це трапляється, охорона нацьковує на них собак. Поверніть героїв з полону! Наступна акція «Поверніть героїв додому» відбудеться в Хмельницькому 27 жовтня. Ярослав Антошевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.